Я не хочу нікуди йти. Я не хочу лишати квіти. Хочу разом із ними цвісти. Стривай. І зів'янути в один із днів. Знаєш, квітень плете намисто із яскравих і хмарних днів. І от в одному з тих снів стривай. Після таких прокидаєшся, небо сонячне, чисте. Хочеться курити і їсти. Але все одно щось не те. Я тебе загубив, але потім про те. Добре, бувай.